Башта диявола англійською Devil's Tower – це унікальне геологічне утворення, що підноситься над рівнинами штату Вайомінг, Сполучені Штати Америки. Вона є одним із найвідоміших національних пам'ятників країни і приваблює туристів з усього світу. Цей моноліт, що підноситься над рівниною, вже протягом століть інтригує вчених і мандрівників своєю формою та походженням. Це величезна вершина зі стрімкими стінами, що надає місцевому пейзажу неповторний вигляд. До слова, подібних об'єктів природи у світі більше немає, так що башта диявола дійсно унікальна. Вона є найстарішим національним монументом Сполучених Штатів Америки, який отримав свій статус від президента Теодора Рузвельта 24 вересня 1906 року. Башта диявола є магматичним штоком, залишком вулканічної породи, що застигла глибоко під землею. У період від 195 до 225 мільйонів років тому магма піднялася до поверхні, але не виверглася назовні. Коли навколишні м'якші породи вивітрювалися і еродували протягом мільйонів років, твердий магматичний шток залишився стояти як ізольований стовп. Протягом історії досліджень башти дияволи висувалися і інші гіпотези. Деякі дослідники вважали, що башта диявола могла утворитися в результаті падіння метеорита. Були гіпотези про те, що башта є результатом складних тектонічних процесів. Однак найпереконливіші докази підтверджують магматичне походження цього утворення. Башта має приблизно циліндричну форму з плоским верхом і стрімкими вертикальними стінами. Кам'яний стовп має діаметр 300 метрів у підніжжі і 82,5 метра у верхній частині, що робить його відмінним місцем для альпіністів. Висота над рівнем моря становить близько 1558 метрів, а відносна висота над рівниною – близько 386 метрів. Однією з найвизначніших особливостей башти дияволи є її стовпчаста структура. Шестикутні стовпчики, що вкривають поверхню башти, утворилися під час повільного охолодження магми. Вона перевищує розміром піраміду Хеопса у 2,5 рази. Башта складається переважно з базальту, вулканічної породи, багатого на залізо і магній. Цей склад надає башті її темний колір і міцність. Скеля має занадто правильну форму, в давнину вважалося, що її побудував сам диявол. Перші наукові експедиції до башти дияволи відбулися в 19 столітті. Однак систематичні дослідження почалися лише на початку ХХ століття. Сьогодні башта диявола є одним з найпопулярніших туристичних напрямків у Сполучених Штатах Америки. Тисячі альпіністів щороку намагаються підкорити її вершину. Щорічно башту диявола відвідують 400 тисяч туристів, з яких лише 1% з метою альпінізму. Проти цього виступають індіанці, оскільки для них скеля священна. Тому багато альпіністів не займаються скелелазінням тут в червні, коли індіанці проводять свої церемонії. Перше успішне сходження відбулося в 1893 році. Сьогодні альпінізм на башті регулюється національними парками Сполучених Штатів Америки і вимагає спеціального дозволу. З'явилася вежа майже 200 мільйонів років тому в результаті вулканічної активності. Однак місцеве населення, індіанці, розповідають зовсім інші версії про виникнення скелі. Наприклад, існує легенда, яка розповідає про 7 дівчаток, що рятуються втечею від розлюченого гризлі. Коли ведмідь загнав їх на невисоку кам'яну плиту, вони кликали про порятунок, і Великий Дух їх почув. Раптом кам'яна плита, на яку піднялися дівчатка, стала стрімко рости вгору. Грізлі заревів від люті і, дряпаючи кігтями гірську породу, спробував дістатися до дітей, але це йому не вдалося, зате сліди його гострих кігтів так і залишилися на вежі диявола. Одна з найпоширеніших легенд розповідає про злого демона, який обрав башту диявола своїм житлом. Сидячи на вершині, він бив у магічний бубон, викликаючи громи та блискавки, які лякали людей і тварин. Індіанці вірили, що саме завдяки цьому демону утворилася ця велична скеля. Вони боялися його сили і вважали, що наближатися до башти диявола небезпечно. Кажуть, саме тому дослідник Річард Доджі прозвав її в 1875 році «Вежа диявола». Неодноразово поступали свідчення від очевидців про дивне світіння на вершині гори. Уфологи підтверджують, що в даній місцевості енергетика діє згубно на всю навколишню природу. Незвичайні енергетичні скупчення періодично викликають світіння на вершині скелі. До речі, сама назва башта диявола – результат неправильного перекладу з індіанського. Однак ім'я це прижилося і сьогодні вежа диявола відома у всьому світі.
Башта диявола – це одне з найдивовижніших геологічних утворень на Землі. Башта диявола – це не просто скеля, а справжнє диво природи, яке протягом століть надихає людей. Чи вірите ви в легенди, чи захоплюєтеся геологією, це місце обов'язково варто відвідати хоча б раз у житті. До зустрічі, друзі!